Скажіть, будь ласка, чи зросла кількість нападів на журналістів? Як зазвичай це відбувається? Ну, ми як комітет зазвичай вивчаємо цю статистику і дивимося постійно за тим, як відбуваються перешкоджання і намагаємося здійснювати парламентський контроль. От я зараз подивилася останню статистику Information Security, які роблять періодично індекси фізичної безпеки. Ми маємо зараз бачити, що з 2017 році фізичних атак на журналістів ось було 63, зараз стало 57, але в принципі це цифра приблизно одна і та сама. Це не враховуючи Криму і Донбаса, тому що там зовсім інша реальність. Да? І що мене, наприклад, в цій статистиці дуже вразило, що 5 випадків нападів фізичних на журналістів здійснили державні особи, тобто чиновники там, да, чи, можливо, депутати, написано officials. І 10 випадків фізичних атак здійснено було представниками поліції. Ну, тобто, уявіть собі, тобто це правоохоронці, які мають навпаки здійснювати охорону прав журналіста і права на професію, а вони натомість порушують 171 статтю Кримінального кодексу. Я нагадаю, що це перешкоджання законній професійній діяльності журналіста. Причому сюди всю статистику входить лише ті журналісти, ті випадки, де дійсно журналіст знаходився при виконанні обов'язків, тобто це не були якісь побутові там бійки і так далі, тому подібне. Будь ласка, наскільки важко журналісту довести свою правоту? І як часто ці справи потрапляють все-таки до суду? Ви знаєте, коли я була журналістом, то ми спілкувалися також з нашими колегами, правозахисниками, з адвокатами, які говорили, що недосконалість закону, мовляв, не дає можливість довести умисел там, і так далі. Коли я стала депутатом, ми двічі змінювали 171 статтю Кримінального кодексу, і зараз навіть будь-який вплив на журналіста в той чи інший спосіб, з метою поширення чи не поширення ним інформації, вважається перешкоджанням діяльності журналіста. Тобто, умовно кажучи, якщо ви, наприклад, зібрали якусь інформацію, і я як чиновник там, чи там будь-яка особа намагаюся з вами домовитися, да, там, чи запропонувати вам хабаря, чи там, наприклад, натиснути на вас з метою, щоб ви не поширювали цю інформацію, це частина 2 171 статті Кримінального кодексу, тюрма 3 роки. І причому ця стаття вже виписана таким чином, вже там для дебіла буквально, що треба робити і як доводити цю історію. Є дійсно декілька позитивних прикладів, і зараз, я думаю, що мені здається, десь півроку тому було відправлено до суду кримінальне провадження по нападу на журналіста стоп-корупції. Там Роман Бичкала був, і були журналісти і юристи, які дивилися незаконні розкопки піщаного кар'єра. Ця справа була відправлена обласною прокуратурою до суду. Мені також відомо, що, наприклад, ця резонансна справа про напад на журналіста схем Михайла Ткача, там теж пред'явлено підозру охоронцю Медведчука, і справа по цьому епізоду відправлена до суду, щоправда, тільки по одній особі, там їх було декілька. Тобто правоохоронці, коли хочуть, коли там в них є політична воля, вони і бажання. Да? Питання в тому, що навіть якщо суспільний резонанс, іноді, знаєте, валізи кеша, даруйте, бувають набагато переконливішими, ніж суспільний резонанс. Тому що я неодноразово чула, я від правоохоронців і від колег-депутатів, які казали, хіба треба, щоб людина несла кримінальну відповідальність за те, що вона якогось журналіста побила. Тобто це означає, що і правоохоронці, і депутати, і ті, хто покривають все це, вони реально вважають, що вони мають обговорювати закон, а не його виконувати. Я хочу нагадати вам історію про нардепа Пономарьова з групи «Волі народу», який тут, от прямо на цьому самому місці, напав на журналіста, відібрав в нього там камеру, відео, точніше мобільний телефон, на який він записував розмову. І коли регламентний комітет розглядав подання генерального прокурора на притягнення Пономарьова до кримінальної відповідальності, то позиція членів регламентного комітету, депутатів, була рука руку миє. Вони
сказали чітко, що ми вважаємо, що бити журналіста можна і що за це кримінальну відповідальність нести не треба. Коли я говорила з головою регламентного комітету, я просто спитала, чи не соромно вам? Як це, що значить не треба? Зміни закон, скажи, що напад на журналіста – це не кримінальний злочин, і тоді, хай буде от так, да? Але ви, очевидно, понесете всі іміджеві штуки ці. Будь ласка, а днями здавалася така історія. Нашу автівку і нашу сумальну групу 8 годин поспіль заблокували і не дозволяли виконувати свою професійну роботу. Також вони хотіли вилучити у нас весь відеоматеріал, який ми відзняли. В законний спосіб ми нічого не порушували. Чи можливо таку справу довести до суду? Звичайно, в тому, що ви розказуєте, я вбачаю ознаки порушення кримінального законодавства. Це дійсно перешкоджання законній професійній діяльності журналіста. В статті 171 чітко написано, вилучення відзнятих зібраних матеріалів є порушенням закону. Це 3 роки тюрми. А тим більше блокування журналіста, на якій підставі. Затримати будь-яку особу може тільки правоохоронний орган за рішенням суду. Пані Оля, дивіться, ваш комітет звернення, і у нас є таке прохання. Ми виклали в цьому зверненні усю там суть цієї історії і попросили нашу історію заслухати на наступному засіданні. Так, будь ласка, ви можете прийти завтра. Єдине, що просто в нас вже сформований порядок денний комітету. Ми розглядаємо всі факти фізичних атак на журналістів.